любите каву з кислинкою, але не знаєте, як її знайти? Зараз розкажу. Всього є три основні моменти. І можете вирушати на пошуки за кислинкою. Перше. Арабіка зазвичай має кислинку, а робуста – ні. Друге. Регіон. Наприклад, зерна з Бразилії зазвичай містять менше кислотності, що призводить до м'якої, горіхової та солодкої на смак кави. У той час як кавові зерна зі східноафриканських країн, таких як Замбія чи Ефіопія, містять більш високий рівень кислоти. Третє. Навіть чудовий сорт арабіки з кислинкою можна приготувати неправильно, і вона буде геть без кислотності. Тож вчіться правильно готувати. Якщо є питання, пишіть мені. Я допоможу розібратись та підібрати найяскравішу кислинку. Та не приходьте мимо шапки мого профілю, там є сюрприз. О, зовсім забув. Підписуйтесь, аби не пропустити нові кавові натхнення.